черговій сесії Смілянської міської ради має бути розглянуто питання про передачу приміщення колишньої МСЧ-14 на баланс управління економічного розвитку міста. Також на цю сесію готують і рішення про приватизацію цієї будівлі. Та в процесі підготовки проекту рішення були виявлені причини, чому на сесію це питання винести неможливо. В процесі підготовки рішення було виявлено, що цей об'єкт не зареєстрований, і що нам робити на даний час, ми не знаємо. Відділ охорони здоров'я зареєструвати його не може на даний час. Чому об'єкт не має досі адреси і на нього не зареєстровано право власності, пояснила представник відділу охорони здоров'я. У 2016 році, згідно рішення виконавчого комітету, було затверджено акт приймання передачі об'єктів соціальної інфраструктури, які перебували на балансі державного підприємства «Приладобудівний завод Райдуга», і був затверджений акт, і були передані об'єкти соціальної інфраструктури у комунальну власність. Відповідно, рішенням відділу охорони здоров'я було доручено прийняти на баланс дане приміщення. Наскільки вже ми встановили, що на той час, коли пішли до державних реєстраторів реєструвати даний об'єкт, за тою ж самою адресою було зареєстровано аптеку, яка не передалася у комунальну власність. Я на тому тижні звернулася до державного реєстратора, щоб зареєструвати право власності, але сьогодні зателефонували, сказали, що не можуть, тому що за даною адресою вже зареєстроване інше, і запропонували змінити на адресу, на якусь там іншу, може 26Б в такому випадку. Зібрала усі документи, все зробила, прийшла, заяву оформила. Звернулися до управління архітектури з усіма документами, але не можемо тепер ми якось, тому що власне має право подавати заяву на зміну адреси тільки власник. А власником у нас ніхто не є, тому що у нас не зареєстровано право власності, тому що за цією адресою зареєстрована аптека. Як нам повідомили згодом, в управлінні економічного розвитку це замкнене коло, що утворилось 2016 року, нині вирішили за декілька днів. Будівлі МСЧ вже присвоєна адреса і право власності зареєстровано на міську раду. Тепер, після затвердження на сесії рішення про приватизацію цього об'єкта, буде робитись його експертна оцінка і приміщення виставлятиметься на аукціон. Якщо для будівлі МСЧ це вже кінцева ланка у питанні приватизації, то для недобудови басейну школи номер 7 цей процес лише розпочинається. Його на сесії мають включити у перелік об'єктів приватизації. Рішення підготовлено на підставі звернення загальноосвітньої школи номер 7 та погодження управління освіти, молоді та спорту. Це незавершене будівництво будівлі критого басейну за адресою міста Сміла, вулиця Богдана Хмельницького, 51Б. Передається в зв'язку з його тривалим невикористанням більше 3 років та значним руйнуванням. Воно буде готуватися на приватизацію. 29 років будівля стоїть недобудована, вона є аварійно небезпечною, небезпечною для учнів, насамперед для жителів мікрорайону. Вона створює певні незручності. Відсоток готовності до будівництва 26%, тобто дуже момент по будівлі. Тому я особисто підтримую це рішення про передачу на баланс управління економічного розвитку для того, щоб знайшовся інвестор і ця можливо, да. І ця будівля була ефективною для міста. Після прийняття відповідних сесійних рішень всі процеси по цим двом об'єктам буде здійснювати управління економічного розвитку.